Нещодавно з космодрому Байконур стартувала ракета «Союз». Саме вона вивела в космос супутник «Фотон-М3» з цілою науковою лабораторією всередині. Політ тривав 12 діб, а на борту був доволі незвичний екіпаж. Хом'ячки-астронавти, метелики та звичайні руді таргани. У такий спосіб вчені вирішили перевірити, як умови невагомості впливають на живих істот. Але замість цього зробили просто шокуюче відкриття. Досі вважалося, що завагітніти та народити в умовах невагомості неможливо. Але тарган «Надія» зламала ці архаїчні уявлення. Це перший в історії людства факт вагітності у космосі. Ось це перше покоління. За короткий час подорожі «Надія» встигла збільшити свою популяцію на 33 дитинчата. Всі вони абсолютно здорові. Причому в умовах невагомості космічні таргани мутували. Вони почали рости набагато швидше, ніж на нашій планеті. А ще змінили колір і товщину панциря. Проте космічні перетворення зупинилися, щойно таргани-космонавти повернулися на Землю. І зараз вони мало чим відрізняються від своїх звичайних побратимів. Їм поклонялися у стародавньому Єгипті, і навіть в Біблії є згадки про цих істот. Вони першими заселили нашу планету, пережили динозаврів і всі відомі популяції на Землі. Об'єднали Англію з Шотландією, і півстоліття не давали людям з'єднати дві Америки. Найкрихітніші та найвеличніші – комахи. Чому без них настане апокаліпсис? І хто справжній господар планети, на якій ми живемо? Дивіться просто зараз. Нещодавно під час розкопок у М'янмі палеонтологи знайшли звичайний, на перший погляд, шматок бурштину. Але те, що було всередині, зробило цю знахідку сенсацією. У камені віком 100 мільйонів років застигла унікальна комаха, схожа на іншопланетянина. Вітаю! Мене звати Геннадій Попенко. І сьогодні ми покажемо неймовірні історії про цивілізацію, яка живе у нас під ногами. Це «Загублений світ». Це стародавній Єгипет. Велична імперія, яка існувала 5000 років тому. Але секрети будівництва пірамід фараонів не розгадані й досі. Не меншою загадкою залишаються наскельні малюнки із зображеннями прибульців та приладу, що нагадує сучасну електричну лампочку. Ні для кого не секрет, що давні єгиптяни мали традицію муміфікувати тіла померлих. Але мало хто знає, що замість серця покійного у кожну мумію клали фігурку скарабея. Це жук, який уособлював бога сонця. Такий талісман символізував відродження і був перепусткою для фараона у потойбічний світ. Званий сердечний скарабей. Тобто це скарабей, на якому записувалося висловлення, вислів, який мав забезпечити позитивне рішення на загробному суді. Єгиптяни вважали, що саме серце є тим органом, який думає. Тому що це серце нічого такого не говорило під час суду, а вони вирішили застосувати такий магічний обряд. Довгий час вважалося, що фігурки скарабеїв виготовлені зі скла або дорогоцінного каміння. Але дослідивши походження цих матеріалів, науковці були шоковані. Сталося це так. У 1922 році
археолог Говард Картер знайшов у гробниці Тутанхамона разом з десятками інших прикрас фігурку скарабея, прикрашеного золотом. Він не надав талісманові особливого значення і просто заніс до каталогу під номером 267N, зазначивши при цьому, що якість дорогоцінного металу вкрай низька. Нагрудна прикраса Тутанхамона потрапила до вітрини Каїрського музею. Але засліплені розкішю інших предметів, знайдених у гробниці фараона, відвідувачі не звертали на жука жодної уваги. Минуло цілих 70 років, перш ніж скарабей уперше потрапив на мінералогічну експертизу. У 1996 році італійський геолог Вінченцо де Мікеле зацікавився властивостями каменю жовто-зеленого кольору. Він був схожим на скло. Але в стародавньому Єгипті не вміли виготовляти цей матеріал. До того ж, камінь виявився набагато старшим, ніж перші династії фараонів. Після ретельних досліджень аналогічний матеріал на території пустелі Сахара таки вдалося відшукати. Але він був не земного, а космічного походження. Науковці Крістіан Кьобру та Джо Весен знайшли блоки матеріалу, який утворився після падіння на території Сахари велетенського метеорита. Вибух був такої сили, що пісок запікся і ззовні нагадує скляні глиби. В епоху фараонів це був один із найрідкісніших матеріалів. А отже, вартував того, щоб опинитися в царській гробниці у формі священного символу Єгипту – скарабея. Та виявляється, так цих жуків вшановували не лише єгиптяни. Микола Тарасенко – відомий на всю Україну фахівець з історії стародавнього Єгипту. А тому саме його колеги запросили на розкопки до Криму. Там, у сарматських похованнях, археологи знайшли дещо дивне. На територію Юратського плато у ґрунтових могильниках там була певна територія, на якій було знайдено велику кількість дитячих поховань. У всіх дитячих похованнях і були знайдені скарабеї. У сарматських похованнях фігурками священних жуків не замінювали серце, як у стародавньому Єгипті. Їх просто клали у домовину. Причому лише поруч із жінками чи дітьми. Це, напевно, було такою перепусткою до потойбічного світу. Тобто вони тут виконували функцію і жертвоприношення богам іншого світу. Досі вважалося, що цей жук – міфічна комаха. І в природі таких не існує. Та нещодавня археологічна знахідка змінила уявлення науковців. Це один із найдавніших некрополів Єгипту. Святилище богині Бастет у Сакарі. Тут поховані члени першої династії фараонів. І саме тут археологи знайшли мумії справжніх скарабеїв. Причому їх тут ціле кладовище. В одному місці виявили аж 200 екземплярів. Раніше ми не зустрічали міміфікованих скарабеїв. Це дійсно вражає. Тепер ми будемо шукати відповідь, навіщо це робилося. Єгиптян, взагалі, культ тварин був надзвичайно розповсюджений. Вір'яни, які приходили до храмів, могли придбати мумію священної тварини для того, щоб принести її до себе в домівку і вшановувати її як таку певну реліквію. При цьому у храмах зазвичай також розводилися цих священних тварин. Це була така навіть індустрія смерті. Але якщо міфічні жуки насправді ж такі реальні, як і самі фараони, то чи не означає це, що і біблійні перекази про 10 кар єгипетських – теж правда? Згідно легенди, Господь наслав на Єгипет нашестя комах, які були дресовані наче собаки, і вбивали місцевих мешканців та худобу. Так Бог вирішив покарати фараона Рамзеса II за те, що той заборонив євреям вирушити до землі обітованої. Як би дивно не виглядали розповіді про тренованих мух, та виявляється, комахи дійсно піддаються дресурі.
перша Нобелівська премія Дефрізу була видана за вивчення мови бджіл. Це самі різноманітні танці, якими бджоли передають інформацію іншим особинам. Є там ціла низка танців, які одних показують, де знаходяться квітуючі рослини, інші свідчать про якусь небезпеку. Науковці Лондонського університету Королеви Марії навчили бджіл забивати гол. Причому комахи не просто опускають кулю у отвір, вони ще й здатні оцінювати відстань. На відео чітко видно, бджола свідомо обирає м'яч, який знаходиться ближче до цілі. Дивіться далі в загубленому світі. Вулики проти вікінгів та блошині бомби. Хто перетворив комах на солдатів? І чому бджоли перемогли в ефіопській війні? Крихітні монстри. Навіщо комарі вбили динозаврів та влізли у велику політику? Поліцейська академія. Чому оси замінять дресованих собак? Де живуть комахи-зомбі? Та навіщо вчені змінюють ДНК москітів? Нещодавно в американському журналі Science науковці Оксфордського університету опублікували сенсаційну новину. Вони виявили у комах ген FOXP. Такий самий, як у ДНК людини, цей ген відповідає за інтелект. Тобто істоти із примітивним мозком, де лише 200 нейронних зв'язків, можуть думати і не гірше за нас з вами аналізувати інформацію та приймати самостійні рішення. Поліцейські собаки можуть за запахом знаходити вибухівку, злочинців і токсичні речовини. Але зовсім скоро їх можуть замінити оси. Виявляється, ці комахи мають ще делікатніший нюх. І зараз інженер-біолог Глен Рейн саме навчає ос реагувати на неприємні запахи. Всі комахи мають спеціальні датчики на антенах, які здатні відчувати хімікати в концентрації одна частинка на мільярд. Вони здатні відчути будь-який токсин у повітрі. Оси поліцейські можуть за запахом знайти наркотики, токсини і навіть людину. Процес навчання комах доволі простий. Їм декілька разів дають понюхати речовину, а потім миють ємність. Завдання комах – запам'ятати запах. Ці оси вже навчені реагувати на каву. Ос помістили в контейнер з веб-камерою. Коли туди крапають апельсиновий сік, оси не реагують. Та достатньо їм почути знайомий запах кави, як вони починають сигналізувати про це. Самці можуть відчувати комах на відстані порядка 11 кілометрів, і так звані феромони можуть відчувати на рівні однієї молекули. Бджоли розрізняють кольори, окрім червоного, чорний, білий, сірий, синій. З бджолами проводять експерименти, так як і в свій час проводили з собаками по рефлексах. І це ще не всі таланти комах. Погляньте на ці картини у стилі імпресіонізму. Хризантема, схід сонця, жук, що танцює. Усі ці полотна намалювали домашні улюбленці Стівена Катчера. Чорнотілки, таргани, павуки та метелики. Портрети його менші друзі поки що не малюють. Але в різноманітних абстракціях їм просто немає рівня. Я беру комаху, наношу їй на лапки фарбу і відпускаю на мокрий папір. Але я роблю це художньо. Стівен направляє комаху у потрібний бік за допомогою світла, звуків чи вітру. Таким чином отримуючи потрібний візерунок із маленьких слідів. Катчер – ентомолог. І комахи його захоплення. А ще бізнес-партнер. Його домашні улюбленці знялися у понад 200 голівудських стрічках. Його дресований чміль залітає в рот Роді Макдауэлла, павук спускається зі стелі, аби вкусити Спайдермен. А богомол, скорпіон та жуки в рекламі
разом заряджають смартфон. Комах можна навчити деяким поведінковим особливостям. Пошуку їжі або пошуку свого господаря. У пошуках їжі, наприклад, є такі експерименти, коли джміль підлітає, тягне за ниточку і витягає спеціальну капсулу, в яку налитий мед. А це Норман Геррі. Його називають заклиначем бджіл. Цей чоловік уміє втримувати на собі цілий рій комах. 100 000 бджіл покривають усе його тіло, утворюючи щільний костюм. Це при тому, що поруч ходять інші люди. Але комахи летять лише до нього. Заклинач смугастиків працює професором ентомології у Каліфорнійському університеті. Він вивчає бджіл та комунікацію між ними вже 50 років. Для дресури Норман вигадав власний спосіб. Феромони, які виділяє бджолина матка. І гра на кларнеті. Музика розслабляє бджіл, переконаний заклинач. Але тільки джазова. Рок його улюбленців робить агресивними. Бджоли жалили мене 75 тисяч разів, доки ми не потоваришували. Можна намастити деякі місця феромоном королеви матки. Таким чином бджоли не сприйматимуть вас як ворога. Вони будуть лазити по дресирувальнику, створювати велике кубло, і здаватиметься, що дресирувальник став якимось магом. Бджіл та інших комах можна надурити і скористатися їхніми інстинктами для демонстрації трюків. В середньовіччі бджіл використовували як зброю. У Англії, Уельсі та Шотландії вулики завжди тримали у фортецях. У мирний час звідти видобували мед. А якщо фортецю оточували вороги, хатинки бджіл скидали їм на голову. У 908 році англійське місто Честер збиралися захопити вікінги. Пасічники почули про це і забарикадували вуликами всі підземні тунелі. Єдине місце, звідки вікінгам можна було завдати непомітного удару. В результаті бджоли втримали оборону Честера. Бджоли розпізнають пасічника, який з ними постійно працює, безумовно, вони можуть і обсідати повністю і не кусати. От розпізнають людину, яка злякалася. Можливо, запах поту чи інше, так сказати, сприяє тому, що бджоли нападають. Але останніми роками люди йдуть на бджолині тортури добровільно. Лише погляньте на цю жінку. Еллі Лобов власноруч пінцетом садовить бджіл на своє тіло щодня. Вранці, в обід і ввечері. Але навіщо? Важко повірити. Та ця ефектна брюнетка ще декілька років тому стояла на порозі смерті. І була прикута до інвалідного візка. 15 років лікарі не могли поставити їй правильний діагноз. Лихоманка, біль у всьому тілі, втрата пам'яті. Це могло бути що завгодно. Але зрештою, медики виявили причину недугу. Еллі весь цей час була вражена хворобою Лайма, яку переносять кліщі. Один із таких колись укусив жінку, та вона цього навіть не помітила. Якщо почати лікування одразу після контакту з інфікованою комахою, загрози для життя немає. Але минуло 15 років, і медики винесли вердикт. Хвороба невиліковна, а жити Еллі залишилось 4 місяці. Провести свої останні дні жінка вирішила в Каліфорнії. Придбала там будинок і найняла доглядальника, адже сама ходити вже не могла. Та при цьому вона хотіла щодня проводити на свіжому повітрі, слухати спів пташок і грітися в сонячних променях. Якось доглядальник повіз Еллі на прогулянку до лісу. І там несподівано на них налетів рій бджіл. Доглядальник устиг відбігти на безпечну відстань. А от Еллі залишилася на місці. Жінка подумала, що помре тут і зараз. Адже вона з дитинства страшенно боялася цих комах. У неї діагностували алергію на їхню отруту. Одного разу медикам вже довелося рятувати її від набряку дихальних шляхів за допомогою дефібрилятора. Бджоли заплуталися в моєму волосі. Я не чула нічого, окрім дзижчання. Я подумала, що настав мій час померти.
та Еллі не померла. Ані тієї миті, ані за 4 місяці, як і обіцяли медики. Бджолина отрута зробила диво. Вона знищила в її тілі бактерії, що викликають хворобу Лайм. Виявляється, під час укусу бджоли виділяють речовину мелітин. Вона підігріває клітини організму зсередини і таким чином стимулює імунну систему очищувати тіло від інфекції. Але не менш фантастичні здібності мають і інші комахи. Це метелик «Мертва голова». Таку назву він отримав через особливий малюнок на спині у формі черепа. В середньовіччі цю комаху вважали передвісником бід, війн та епідемій. У християн метелик символізує воскресіння. Саме тому Ісуса Христа часто зображують із цією комахою в руках. А в Японії та Норвегії білих метеликів досі вважають уособленням душ мерців. Ця історія сталася нещодавно в Осло. 43-річна Доріс Хансен готувалася до сну. Але сон не йшов. Дочка Доріс мала повернутися додому декілька годин тому, а її все не було. Раптом жінка почула стук у шибку і побачила метелика, який б'ється у скло. Жінка здивувалась, адже була зима. Доріс стало шкода залишати комаху на морозі, і вона відчинила вікно. Метелик залетів до кімнати. Доріс уже збиралася лягати в ліжко, аж раптом почула кроки в сусідній кімнаті. Жінка зраділа, що нарешті повернулася дочка. Але кімната була порожня. Біля вікна Доріс побачила жіночий силует. У тому самому місці, де зазвичай сиділа її донька. Та коли Доріс підійшла ближче, постать зникла. «Я почула голос доньки. Випусти, – сказала вона. На вікні сидів той самий метелик. Доріс відчинила квартирку, і комаха вилетіла на вулицю. За декілька хвилин подзвонив телефон. Поліція повідомила жінці, що її доньку знайшли мертвою. Вона потрапила в ДТП. Доріс згадала метелика і зрозуміла. Душа доньки приходила попрощатися з нею. У фіналі програми ви нарешті дізнаєтесь, чому завтра ви не зможете приготувати сніданок без тарганів. А без комах на планеті почнеться апокаліпсис. У 1835 році почалося будівництво Панамського каналу. Переправа, яка мала б з'єднати дві Америки – Північну та Південну. Його намагалися збудувати тричі. Проте щоразу цю операцію зривали москіти. Збіг обставин чи запланована диверсія? Дізнаєтесь просто зараз. Президент Ендрю Джексон відправив архітекторів до Південної Америки на чолі з полковником Чарльзом Білдом. Але вже за 2 тижні ті повернулися додому. На їхньому тілі не залишилося живого місця від укусів. Перелякані будівельники відмовились будувати міст у цьому районі. Проект заморозили на 40 років. 17 серпня 1879 року американська влада запросила найкращого французького архітектора Фердинанда Лесепса, який будував відомий Суецький канал. Під керівництвом головного інженера Філіпа Бінова-Рілье за декілька років було зведено 72 метри дороги. Та на головному етапі будівництво раптом зупинилося. Почалося аномальне нашестя москітів у районі мосту. Третина робітників померла за лічені дні. Робочих ресурсів було недостатньо, аби продовжувати будівництво. Гори-міст залишився недобудованим. Проте щойно робітники забралися геть, москіти теж зникли. А через 30 років ситуація повторилася знову. Щойно почалося будівництво, налетіли комарі. Та цього разу американці вирішили діяти рішуче. Вони оголосили їм справжню хімічну війну. Спеціально сформовані загони цілодобово обкурювали місцевість довкола. На боротьбу зі смертоносними комахами витратили аж 190 тисяч літрів керосину та 300 тонн сірки.
А самі лише москітні сітки для вікон коштували Америці 90 тисяч доларів. І це дало результат. 12 липня 1920 року панамське місто об'єднав дві Америки. Москіти живуть там і досі. Самі вони в цій війні не програли. Адже відтоді кількість туристів до Панами збільшилася в сотні разів. І на відміну від місцевого населення, візитери імунітету проти малярії не мали. В минулому столітті, в 40-х роках, німці використовували комарів і проводили саме різноманітні досліди у концлагерях над полоненими, використовуючи комарів. Це ж як один із видів зброї. В кінці 20-го століття в Штатах вирощували спеціальних комарів, які викликають жовту малярію, жовту лихорадку. І ці всі розробки планувалися для Радянського Союзу, в якому даний вид малярії не існував, відповідно, не існували імунітету проти неї. Грудень 1978 року. Випускник Київського танкового училища Володимир Попович отримує повістку терміново приїхати до Москви в Генеральний штаб. Там чоловікові сповіщають, що за декілька днів він полетить до однієї з африканських країн – Ефіопії, де третій рік поспіль триває кровопролитна війна. СРСР планує насадити в цій країні комуністичний лад, тому підтримує марксиста Мангісту Хайлі Маріан, якого відсторонили від влади загони повстанців. За прокомуністичні погляди цього чоловіка охрестили «Чорним Сталіном», а часи його правління увійшли в історію як «Червоний терор». Тоді кожен третій ефіопець помер від голоду. Та незважаючи на це, Володимир не міг відмовитися від наказу і мав виконати так званий інтернаціональний обов'язок. Володимиру обіцяють посаду військового радника, який не воюватиме. Та замість цього чоловік потрапляє у справжнє пекло. І воювати там довелося не лише з ворогами комунізму. В Ефіопії є малярійні комарі, і практично наша вся група захворіла малярією. На превеликий жаль, от малярійний комар не видає такі звуки, як наш комар, який тут в Україні водиться. Він не дзищить, от він сідає і кусає. Вакцина, яку вводили солдатам на батьківщині, не допомогла. Майже місяць весь батальйон провів у лазареті. Починається приступ. Починає трясти, вялость і пот появляється холодний. Проходить декілька хвилин і все успокоїться, нормальна людина. Потім проходить декілька годин, знову приступ, але він збільшується вже по терміну. Небезпечну хворобу українські миротворці побороли. Проте в самій Ефіопії від цієї небезпечної хвороби досі помирає кожен восьмий мешканець країни. Сьогодні захворювання малярія розповсюджене по всьому світу. Це страшна хвороба. У бідних африканських країнах немає достатньо засобів проти неї. Ті, хто туди прилітає, можуть дозволити собі ліки, а місцеві мешканці – ні. Тому практично всі люди там є носіями малярійного плазмодію. І таким чином ця хвороба продовжує функціонувати. Знищити небезпечну хворобу намагаються вчені з усього світу. І до того ж, у доволі незвичний спосіб. Це Бразилія. Діти випускають москітів із пластикових контейнерів. Навкруги зібрався цілий натовп. Адже це незвичайні комарі, а генно модифіковані. Вони заражені бактерією, що пригнічує розвиток малярії. А ще вони світяться червоним світлом в ультрафіолетовому діапазоні. Для того, аби науковцям було легше їх ідентифікувати. Найближчим часом, а це вже за 2 роки, ми побачимо зменшення кількості захворювань малярії. Мета ГМО комарів – схреститися зі звичайним і дати безмалярійне потомство, не знищуючи популяцію москітів. Найпростіший спосіб боротьби з комарами –
Це зробити їх безплідними. Обробити їх радіацією, і вони не зможуть розмножуватися. Якщо їх випустити в природу, вони не дадуть плодовитого потомства. Уже зараз поступово розвиваються технології, завдяки яким можна створити генно-модифікованих комарів, котрих теж можна випускати. Вони будуть розвиватися в лабораторії, давати потомство, але їхній гібрид буде неплодовитим. На цю акцію Бразилія витратила аж 2 мільйони доларів. Але навіщо було виділяти такі величезні кошти, якщо набагато дешевше просто потруїти кровопивець? Як, наприклад, зробили у Сінгапурі. У цьому місті ви не побачите жодного москіта. А якщо на балконі сінгапурців знайдуть бодай одну личинку такої комахи, власник помешкання заплатить штраф у 200 доларів. 3 роки тому півсотні місцевих мешканців стали жертвами малярійних москітів. Влада боялася появи епідемії, тому дала наказ потруїти їх. І навіть запустила програму очистки води від личинок комарів. Проте такий глобальний геноцид може обернутися несподіванкою. Так, 1995 року на острові Борнео, аби знищити комарів, розпилили дельдрин. І дійсно, кровопивці зникли. Проте, окрім москітів, хімікати знищили й усіх інших комах. А разом з ними ящерок, які ними харчувалися, та котів, що їли мертвих рептилій. Острів заполонили зграї щурів та бліх, які, як відомо, є переносниками чуми. Зрештою, на острові замість малярійної почалася епідемія чуми. Екосистему було зруйновано. Аж доки на Борнео не завезли 300 котів із сусіднього острова. Лише тоді ситуація нормалізувалася. Знищити, безумовно, комах неможливо, бо вони більш пристосовані до життя, чим сама людина. Тотальне знищення комах, безумовно, можуть приводити до негативних наслідків, які потім знову ж таки повернуться до людини. Утім, виявляється, навіть найкрихітніші істоти здатні вершити долю людства. Тімоті Вайнегард, канадський історик і автор книги «Москіти – найсмертоносніші хижаки людства». Науковець проаналізував світову історію і зробив шокуючий висновок. Її не раз переписували звичайні комарі. Комарі існують з пори раннього юрського періоду. Вони харчувалися динозаврами. Є теорія, що динозаври вимерли саме через москітів. В еру палеозою комахи, які населяли нашу планету, мали гігантські розміри. І були верховним класом усіх живих істот на Землі. 250-300 мільйонів років тому була більша кількість кисню в атмосфері Землі. У зв'язку з тим, що зменшилась кількість кисню, зменшилась кількість трахей у комах. Це такі маленькі дірочки, через які дихає організм. І відповідно комахи самі стали меншими за розміром. Це предок мухи дроздофіла. Комахи, яку зараз навіть розгледіти складно. Проте її пращур настільки великий, що навіть не поміщається у 2 руки. Це найдавніша комаха у світі. Велетенській мусі 400 мільйонів років. Тобто вона удвічі старша за перших літаючих динозаврів. А знайшли її випадково у шафі Лондонського музею природознавства. Експонат туди привезли 100 років тому з розкопок. І просто забули про нього. А 2 американські ентомологи Девід Гримальді і Майкл Енджел помітили раритет серед непотребу. Та виявляється, комахи не просто заселили землю першими. Вони єдині, хто зміг пережити усі відомі популяції нашої планети. Комахи кусали динозаврів, якщо могли прокусити їх панцир, дожили до нашого часу. Порядка 10 тисяч нових видів вчені-ентомологи відкривають кожного року. Тобто комахи жили тут завжди. І саме їм поклонялися перші людські цивілізації. Москітам вдалося влізти навіть у політику. 14 липня 1698 року Шотландія відправила до Панами 5 човнів із переселенцями.
Країна бажала створити на цій території власну колонію, яка б слугувала торгівельним шляхом з іншими державами. На цю авантюру виділили 400 тисяч фунтів, тобто 1/5 всього бюджету країни. Та дорогою сталося неочікуване. Колоністи почали гинути один за одним через смертоносних комарів. Після 6 місяців залишилося менше половини всього екіпажу. Налякані мореплавці розвернули човни на середині маршруту і попрямували назад, додому. Таким чином, колонію не заснували, а гроші з бюджету витратили. Цю втрату економіка Шотландії пережити не змогла. І тому погодилась на пропозицію Англії об'єднатися. Шотландія втрачає все, і раптом Англія пропонує виплатити всі борги країни, але якщо вона здасть свій суверенітет. І вау! Так і сталося. Комарі об'єднали дві держави. Відтоді Шотландія – частина об'єднаного королівства Великобританії. Причиною масових смертей колоністів, а разом з тим і об'єднання двох країн, стали малярійні комарі. Європейці не мали імунітету до нетипової інфекції, тому гинули один за одним, не розуміючи причини недуги. Звідки москіти могли з'явитися серед океану – невідомо. В Шотландії вони не водяться, тобто занести личинки на борт моряки не могли. А до Панами було ще далеко. Та беззаперечним є той факт, що це комарі обирають, де їм селитися. У 1999 році генетики Кейт Бірн і Річард Ніколс відкрили новий вид москітів. Вони агресивніші, ніж звичайні, і можуть сягати аномальних розмірів – 5 сантиметрів завдовжки. Та головне, вони живуть лише в одному місці на нашій планеті – в лондонському метро. Комахи могли спокійно розповсюдитись довкола і вийти за межі підземки. Та цього не відбувається. Ці москіти живуть завжди лише в одному місці. І, можливо, не просто так. Лише подумай. Підземка – ідеальна територія для полювання на людей. В лондонському метро щодня проходить понад 3 мільйони пасажирів. Там волого і тепло незалежно від сезону. І такі умови – найкомфортніші для розмноження москітів. Справа в тому, що комахи є холоднокровними тваринами. Відповідно, для функціонування їх організмів необхідна певна оптимальна температура. Та виявляється, комахи не просто розумні. У них є справжні надздібності. 1860 року французький ентомолог Луї Тома займався вивченням термітів і помітив дивну закономірність. Декілька цих комах бігали хаотично. Вчений додавав до групи нових і нових членів. І коли кількість піддослідних збільшилась до 10, комахи ніби отримали наказ згори. Вони почали збиратися в робочі бригади, підбирати матеріали для термітника, формувати колони і будувати дім. Причому їхня робота була настільки злагоджена, ніби ними хтось керував. Так Томас створив гіпотезу про колективний розум комах. Тобто вони здатні спілкуватися без слів. У людей така здатність називалася би телепатією. Причому цікавим було ще дещо. Якщо додати зайвих термітів до групи, команда ніби знову розсипалася. І з кожним новим дослідженням Тома помітив, що кількість комах у робочому загоні одна і та ж сама. Виявляється, терміт або ж мурах – це не просто комаха. Це частина однієї цілісної форми життя. Гігантського мозку, що живе за власними законами. Кожен її член – це ніби клітина велетенського організму. Окремо вона навряд чи зможе вижити. У термітів генетично закладена кастовість. У них є король і королева. Головне завдання яких – збільшувати популяцію. Вони, на відміну від інших членів колонії, втрачають крила і навіть очі. Королева перетворюється на фабрику яєць, яку робітники щоразу переносять на нове місце. Сама вона рухатися не може через велетенські розміри. Біля неї в камері завжди сидить король,
який за розмірами не перевищує звичайного терміта. Все своє життя він спарюється з нею. На відміну від мурах, де кожного разу після спарювання самець помирає. Королева виділяє особливі феромони, які з її тіла постійно злизують робітники. Це сприяє об'єднанню колоній. Завдання цих комах – будувати нові термітники. А комах-солдат – охороняти цей процес. Причому свою роботу вони виконують дуже сумлінно і навіть забирають загиблих побратимів з поля бою. Є солдати, які беруть участь у набігах на інші гнізда. При цьому вони можуть просто красти представників іншого виду мурах, приводити їх у своє гніздо, і ті будуть працювати і виховуватись як раби. Вивчення поведінки цих комах подарувало людству масу дивовижних відкриттів. Наприклад, система вентиляції хмарочосів скопійована з аналогічної у термітнику. Терміти забезпечують системи вентиляції, квартирки у цих термітниках є, через які циркулює повітря, забезпечує нормальний кисневий обмін у термітнику. Ну, а в підвалах, так званих підвалах, термітники вирощують гриби, які потім теж споживають їжу. Марсоходи імітують механізм пересування членостоногих для більшої стійкості. А в майбутньому на заводах будуть працювати роботизовані жуки. Виявилось, що це ідеальна форма для роботи. За зразком павутини вже створена речовина кевлар. Синтетичний матеріал міцніший за сталь. Він використовується для армування шин, виготовлення кабелів та захисного спорядження. Зараз існує ціла низка лабораторій, які якраз займаються питанням керування польотами комах і використання їх головним чином в розвідувальних цілях. Найбільше розвинуті ці лабораторії в Штатах і в Ізраїлі, де розробляють різноманітні мікросхеми, мікрочіпи, які вселяють тіло комах. І потім з допомогою посилання сигналів можна ними керувати, управляти м'язами комах. Посилаючи сигнал на одні м'язи, комахи летять в одну сторону, посилаючи на інші в іншу сторону. Подібно людям, комахи воюють між собою і використовують для цього навіть зброю. Деякі види здатні створювати зі шматочків рослин спеціальні знаряддя праці та захисту, на кшталт наших сокир і дубинок. Комахи – це найкращі мисливці. Такі їхні таланти успішно використовують аграрії. Це теплиця в Махачкалі. Тут вирощують найякісніші томати. Місцеві помідори навіть завойовують медалі. Ось 5 медалей. Наша гордість. Усе завдяки ноу-хау тутешніх аграріїв. Вони навчили Габра Браконі полювати на шкідників. Це такі маленькі комахи. За розміром та зовні схожі на блоху. Проте мають крила. І через це є дуже мобільним. Ці хижаки розміром із крихітну насінину здатні з'їсти навіть скорпіон. Не чіпають вони лише врожай. Випускаємо їх ось таким чином. Відкриваємо баночку, і вони влітають. Але бойові таланти комах використовують не лише аграрії. Під час Другої світової в Японії діяла особлива військова частина з кодовою назвою «Відділ 731». Аби підготувати для нього місце, було спалено 300 китайських будинків. Відділ займався створенням новітньої біологічної зброї. На полонених скидали з літаків особливі бомби – блошині. Цих комах військові інфікували чумою, і потім в лабораторії спостерігали, з якою швидкістю хвороба вражає під досліди. Блохи були дуже небезпечними у період середньовіччя. Був спалах чуми, причому чума і зараз існує. Такі гризуни, як тушканчики в районах Середньої Азії, переносять чуму і там виникають спалахи. У період колишнього СРСР існували протичумні станції, котрі контролювали стани популяції, відбиралися проби у крові тушканчиків на предмет того, чи є там збудник чуми. І якщо так, то цей регіон піддавався обробці. Та бувають у такій стратегії неочікувані збої. Все тому, що поведінку випущених комах неможливо передбачити. Досить цікавим прикладом є колорадський жук.
На початку минулого століття його почали розмножувати у Німеччині для того, щоб якраз використовувати як жука, який знищує картоплю і інші пасльонові культури. І в 44-му році сталося так, що якраз цей жук вийшов з лабораторій, чи самостійно розмножився в природі, і перш за все завдав великої шкоди самій Німеччині. А потім поступово він почав поширюватися по всій Європі. Та це ще не все. Комахи здатні використовувати навіть психотропну зброю. Це оса вершниці. Вона паралізує павука спеціальною отрутою, а потім ще живого відносить до гнізда. Попри свої невеликі розміри, ця комаха дуже сильна і може перемістити здобич набагато більшу за себе. У гнізді оса відкладає в павука свої яйця. З них вилуплюється личинка, яка пожирає жертву зсередини. Вона висмоктує всі соки. Павук перетворюється на зомбі. Він може рухатися, але не розуміє, куди йде і навіщо. Його свідомість відтепер контролює оса. Але звідки у цих звичних нам комах такі суперздібності? Виявляється, все насправді зовсім не так, як ми звикли вважати. Є різні види паразитичних комах. Є наїзники, які відкладають яйця на свою жертву, на гусі. Личинки мають зуби на голові і керують життям гусені. Іноді така гусінь може вижити, перетворитися в лялечку, і зрештою вийде метелик, який буде потворою. Нещодавно вчені помітили шокуючу тенденцію. Зараз вивчено лише 625 тисяч видів комах. А про ще 2 мільйони ми просто нічого не знаємо. І їх кількість щороку збільшується. Навіть в муміях єгипетських фараонів знаходили яйця комах, які потім проявляли свою життєдіяльність. Комахи можуть на різних стадіях досить довго перебувати в стані цепеніння. Але звідки з'являються всі ці нові види комах на нашій планеті? Мутують через погану екологію? Чи, можливо, прилітають разом із космічними кометами і метеоритами? Як би там не було, істоти, що з'явились на нашій планеті першими, явно неземного походження. І, можливо, саме це пояснює, чому ми досі так мало знаємо про цивілізацію комах. У Північній Америці є плем'я індіанців Хопі, які вірять, що люди-мурахи вже вдруге рятують нашу планету від апокаліпсису. Чи існують насправді такі істоти, невідомо. Але науково доведено, якщо популяція комах на Землі зменшиться хоча б на чверть, жити тут буде неможливо. Якщо ви маєте свою неймовірну історію, пишіть на електронну адресу, яку зараз бачите на екрані. Це був «Загублений світ». Побачимось.